Третю партію окопних свічок виготовив десятикласник Денис Мевх разом із двома сестрами – двоюрідною Алою та рідною Ангеліною. Про це розповіла мама хлопця Інна Канюка. За її словами, перші дві партії – 55 свічок – вони передали волонтерам. Найже получається. Добре. Зробиш цю, відкладай і наступну починай. 12-річна Алла Радецька розповідає, що необхідно для того, щоб зробити окопну свічку. Ми спочатку підготовлюємо банки, потім нарізаємо картон, його складаємо і в банку ложимо, топимо парафін і заливаємо парафін. Для мене важко було різати картон, а це все цікаво. Ми взяли банку, картон у нас був, і ми, якщо нам не вистачає, ми докуплюємо, або кому не потрібно, беремо. Хоча 5-річна Ангеліна лише вчиться писати, вона виводить на аркушах паперу «Слава Україні! Смерть ворогам!». Я пишу на бумажках назаду, щоб вішати на онті баночки. Ми їх робимо для наших воєнних. Вони будуть освітляти там, де вони живуть. Грітися будуть. Я їм допомагаю ламати свічки, писати, клеїти на баночки, допомагаю своїй сестричці. Брат дівчат, десятикласник Денис Мевх, розповідає, побачив, як виготовляють окопні свічки в інтернеті, вирішив спробувати. Сестри підтримали. Ми завжди все разом робимо. 25 зробили, другий раз 30 і от третій раз зараз. Передали в захист, об'єднаний захист на Кам'янецький. Дякували волонтери в захисті за те, що ми так зробили. Як розповіла Алла, майстерню із виготовлення окопних свічок розгорнули на подвір'ї Дениса та Ангеліни. За словами дівчини, із матеріалами їм допомагають діти та вчителі зі школи номер 7, в яких вони з Денисом навчаються. Ми попросили вчительки, щоб вона написала, і вона написала, і нам, в кого було, той дав. З класу, з школи нашої. Підтримували її, говорили, що все класно, круто. Вчителька говорила, що ми герої. Телефонні ми зір портимо, а так то знаємо, що для наших військових це, що можна дає руки погріти і собі якусь їжу зварити. А для нас це цікаво навіть. Перший раз було довго, а так далі вже швидше. Мама Дениси та Ангеліни Інна Канюка каже, одразу підтримала ініціативу дітей. Почали збирати і в сусідів, і в родичів, в кого свічки, в кого баночки, щоб не було що зробити. Ми будемо далі такі збирати баночки, купляти свічки, бо в нас немає парафіну. Будемо далі. За словами Інни Канюки, усім процесом виготовлення окопних свічок керує Денис. Він, якщо в нього задумка є, а вони допомагають завжди. Коли вже віддали волонтерам, то, звісно, вже трошки здивувалися, що вони займаються окремо, вдома самі, що ніхто їм не допомагає. Зараз такий час, я думаю, що тільки так треба допомагати, а в такому віці це дуже добре, щоб діти таким займалися. 28 виготовлених окопних свічок діти передадуть волонтерам. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.